понеділка по п'ятницю. Суспільно важливий проєкт на 1+1 Україна. Хто керував авто, яке вбило військову? Онук чи дідусь? Ваша сім'я вбила людину. Фактично, алібі у вас не існує. Повернути сина. Процес розлучення під час війни. Діти стають засобом для зведення рахунків. Мати приховувала зґвалтування доньки її рідним батьком. Це є для них нормою – спати зі своїми кровними дітьми. Чи посадять за грати обох батьків? Діти в шаленій небезпеці. Зрада чи афера? Що розкриє тест ДНК? Цієї дитини потім не стало. То ви були вагітні тоді? Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Новий сезон з понеділка по п'ятницю о 19:30 на 1+1 Україна.